вже скоро прийде. Час додому всім піти. Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені тобі. Тобі рада дасть вам дітлахи. Мерщі екран дітлахи. Доброго, добрісінького вам дня, мої маленькі глядачі! Дуже радий знову зустрітися з вами! А ви погляньте, яка сьогодні ж гарна-пригарна погода! Ой, що це я чую? Мені здається, що там за вікном чиїсь кроки лунають, хтось іде, мабуть, до мене. Та залишай вудочки там, Кость. Привіт, добрячку! Привіт, привіт! Привіт, хлопці, радий, що ви завітали до мене. Сідайте, сідайте, будь ласка. Дуже радий, що ви не забули про мене і завітали до мене у гості. А ну, хлопці, розповідайте, що ж ви такого цікавого у моєму лісі робили? Ми ходили до лісового озера на риболовлю. Так, так, а ну, хлопці, розповідайте, і що ж ви упіймали? Ти не повіриш. Хлопці, а чому ж не повірити? Попалась нам отака генна риба. Не отака, а отака. Не знаєш, то мовчи. Це я не знаю. Сам ти не знаєш. Що, що? Як я не знаю, якщо я її сам впіймав? Це ти впіймав? Це я впіймав. Не ти, а я. Стійте, стійте, заждіть, ну хлопці, заждіть, щось я не можу второпати. Ну, для початку ви покажіть мені оту велику рибу. Немає ніякої риби. Як це немає? Вона втекла. Так, я тяну її, тяну, кричу, допоможіть, бо глянь, яке рибище. Так, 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 а товариш твій що? Що, що, стоїть, як укопаний, от риба і втекла. То це я стояв, як укопаний? Це ти сидів як пень. Хлопці, хлопці, ану, припиніть, припиніть ображати один одного. Чомусь мені здається, хлопці, що рибу все-таки ви трішечки вигадали. Ну, хочу сказати, що так дуже багато рибалок робить. Вони вигадують усякі небилиці про великі риби, аби здивувати слухачів. Так, ми насправді жодної риби не впіймали. Ні однісінької. Та нічого, нічого, хлопці, не засмучуйтесь. Принаймні, ви побували на свіжому повітрі, приємно провели час разом, та ще й до всього і мене одвідали. Мені дуже приємно, що ви завітали до мене. А чи знаєте, хлопці, які риби живуть у наших річках? Які риби ви знаєте? Я знаю карась. Так, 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 карась живе, да, в наших річках. Ось, хлопці, я пригадав декілька загадок на дану тему. Пропоную вам, а також нашим любим телеглядачам, разом розгадати їх. Готові? Так. Так. Загадка для Валя. В річці риба проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хижу вдачу. О! В річці всі від неї плачуть. Що це за риба? Щука. Щука, вірно, саме та, це щука. Ось, хлопці, іще одна загадка. Що за риба вуса має, цілий день на дні дрімає? Сом. Вірно, вірно, це сом. Це цікаво знати.
пліточки, пічкурі та ще багато й багато інших риб. Поміркуймо. Хлопці, я іще хочу вас запитати, як ви думаєте, серед тих людей, хто любив слухати цікаві і повчальні розповіді великого учителя Ісуса, як ви думаєте, серед них були рибалки? А хіба тоді вже хтось вмів ловити рибу? Так-так, мої хороші. Рибальство існує вже не одну тисячу років. Уявляєте? Не одну тисячу років. Ого. Це одне із найдавніших занять, за допомогою якого люди здобувають собі їжу. Тому що їсти завжди ж хочеться, так? І справді, хлопці, серед учнів Ісуса Христа таки були рибалки. Це Петро, Іван, яких часто називають апостолами. Знаєте, у Біблії описані історії, як ці рибалки одного разу довго-довго рибалили, закидали у воду спеціальні сіті, але так нічого і не впіймали. Стомившись, вони припливли на човні на берег. А там Ісус їм наказав знову повернутися у море і закинути сіті. І хоч як усі стомилися, вони все ж таки послухались його. Яким же було їх здивування, коли риби виявилося стільки, стільки було риби, що сіті рвалися і човни від заповнення ледь-ледь не потонули. А ти не перебільшуєш, так як це люблять робити усі рибалки? Ні, не перебільшую. Це справжня, правдива історія. Про нього ви можете, а також наші телеглядачі, ви також можете прочитати про цю історію на сторінках Біблії. Ой, як смачно! Пропоную вам, а також і всім нашим глядачам, пофантазувати і зробити солодкий бутерброд у формі рибки. Для цього візьміть ківі, апельсин, декілька цукерок желе, масло та печиво. Спочатку нам потрібно взяти апельсин та ківі, почистити їх гарненько та порізати кружечками. А тепер, хлопці, беріть тарілочки ось тут знизу, на них кладіть печиво і потім намащуйте його маслом. Тепер, хлопці, беремо і кладемо ківі поверх маслок. А тепер беремо кружечок апельсину, ріжемо його на 4 частинки і одну частинку беремо і використовуємо для того, щоб зробити рибці хвостика. Далі беремо цукерку, розгортаємо її і ріжемо її кубиками. Це буде луска для нашої риби. Тепер беремо порізані цукерки і викладаємо з них луску нашій чудовій рибці. Ось у нас вийшов дуже смачний і гарний солодкий бутерброд.
у вигляді рибки. Ну що ж, а нам настав час прощатися. Дорогі наші глядачі, до побачення вам! До наступної зустрічі! До побачення! До побачення! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег. Операторів позвав камеру тримати і розказував, яку кнопку натискати. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя Хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка. Добрячок, Добрячок, що, дивися! Що? Так, дівчатка. А зачекайте, а де ви взяли цей конверт? Це нам сорока передала. Та що в лісі листи розносив? Навіть що? Не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю. Що? А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки 9 я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався. Відкривай, відкривай, скажу. Так, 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 поспішаю. Ану, зачекайте, хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут. А це що? А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка. А в цьому конверті є така перлинка? А я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню 10-ту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Я теж хочу такі уроки. І такі перлинки. Я теж. Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені зовсім легко виконати. Так само, як і ваші маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки небесної перлинки і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.